Зайти до кількох аптек, вистояти чергу і дізнатися, що необхідних ліків немає. Такий квест з пошуку деяких препаратів проходять кропивничани. До багатьох аптек заходили? Вже четверта аптека. А що за препарат? Біфрен, успокоїтельне. Відсутність деяких категорій препаратів підтверджують і аптекарі. Часто немає у наявності інгаляторів, йоду, антисептиків і гормональних засобів. Скажіть, а є у вас сальбутамол? Очікуємо товар в дорозі. Товар в дорозі, ага. А перекись є? Також немає. Життєво необхідний інсулін в аптеках у достатній кількості. За електронним направленням від лікаря пацієнти його отримують безкоштовно. Це дуже хорошо в нас. В Кіровограді все прям прекрасно. Прийшла, зразу взяла рецепт, направлення, все. Один флакон взяла там в аптеці, в першій поліклініці, і тут зразу безкоштовно два флакона. Завідувачка аптеки Оксана Хільченко підтверджує, мережа аптек ліки Кіровоградщини цілком забезпечена інсулінами. Фармацевтичні заводи країни продовжують працювати, проте іноді виникають затримки доставки. Все, що залежить від нас, від наших фармацевтів, провізорів, ми робимо для того, щоб населення не відмовити їм ніякі лікарські засоби. Звичайно, що зараз такий стан в країні, що деякі препарати, звичайно, їх менше, ніж хотілося б, да, такі як заспокійливі препарати. Водночас, запевняє, асортимент аптек поповнюється. Наші постачальники, які з інших місць, і якщо вони вчасно приїжджають, ну буває таке, що затримка 1-2 дні, це від нас, на жаль, не залежить від нас. У Держслужбі з лікарських засобів області просять людей не створювати ажіотаж, не скуповувати зайве. У випадку, якщо в аптеці немає необхідного медичного препарату, радять спитати у фармацевта чи свого лікаря про аналог. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.